готуватися до забігу. Для участі у забігу «Зелена миля» на Хмельницькому стадіоні «Поділля» зібралися представники двох місцевих вишів – Хмельницького національного університету та Хмельницького університету управління та права. Згідно регламенту в нас практично беруть участь студенти, викладачі, громадські діячі і всі бажаючі, яким дозволено лікарям. Учасники забігу «Зелена миля» вже на старті. У ньому беруть участь всі, хто зміг надати довідку про стан здоров'я. На старт! Бігуни мають здолати дистанцію 1609 метрів або два кола стадіону «Поділля». У лідери одразу виривається студент Хмельницького національного університету Віталій Олійник. Я займаюся півтора роки легкою атлетикою, бігом. Цим забігом вирішив зайнятися, тому що порадив тренер, а також для здорового способу життя. Першою серед дівчат стає Аліна Чопик, донька викладачки Хмельницького національного університету. Я вирішила взяти участь у забігу, тому що моя мама біжить. Я вирішила її підтримати в цьому рішенні і теж побігла. Я займаюся спортивною гімнастикою, у мене є перший дорослий розряд. Всього у забігу «Зелена миля» у Хмельницькому взяло участь 200 атлетів. Наймолодшому з них 11, найстаршому – 58 років. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».